По лінії 102 надійшло повідомлення, що в центрі міста біля пам'ятника Лесі Українки знаходиться підозрілий предмет, зовні схожий на радіокоровану іграшковий автомобіль. Відповідними спеціальними заходами, спеціалістами-вибухотехніками, за допомогою гідрогармати даний об'єкт був зруйнований, встановлено, що він загрози для оточуючих не несе. Заряду вибухової речовини і відповідних там компонентів, характерне для саморобного вибухового пристрою, не містить.